8 в Україні. Продовжимо говорити про ранкові новини понеділка. Я Катерина Сирпкова. Вітаю. Один український військовий був поранений на сході країни. Він підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Армійця доправили до лікарні, його стан середньої тяжкості. Загалом минулої доби ворог 7 разів порушив режим тиші, зокрема з мінометів 120-го калібру обстрілював позиції поблизу Пісків, а неподалік Новотошківського незаконні збройні формування вели прицільний вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Сьогодні у Нідерландах розпочнуться основні судові слухання у справі MH17. Зокрема, суд з'ясовуватиме, чи справді у літак влучили з установки БУК, звідки стріляли і яку роль відіграли четверо підсудних – росіяни Сергій Дубінський, Олег Пулатов та Ігор Гіркін, а також українець Леонід Харченко. Триватимуть слухання до 9 липня. Напередодні у Гаазі родичі загиблих в авіакатастрофі влаштували акцію. Люди принесли під посольство Росії 298 білих стільців. Так вони намагались привернути більше уваги суспільства до судових слухань у справі. Нагадаю, Боїнг 777, який виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур, збили над Донбасом 17 липня 2014 року. Усі 298 людей на борту загинули. Морські навчання НАТО «Baltic Operations» розпочалися у Балтійському морі. Проводять їх щороку, цьогоріч уже в 50-те. Це наймасштабніші військові навчання у регіоні. Участь у маневрах нині беруть 4 тисячі службовців із 18 країн. Крім членів Альянсу, до тренувань приєдналися Швеція і Фінляндія. Уперше в програмі також дають відсіч кібератакам. Триватимуть навчання до 18 червня. Нашої з вами допомоги потребує 10-річна Аїша Сулейман. 3 роки тому просто у школі дівчинку вдарило струмом, і її серце зупинилося. Лікарям вдалося врятувати Аїшу, але клінічна смерть сильно пошкодила мозок. Дівчинка вже 3 роки не ходить, не розмовляє та практично не керує своїм тілом. Допомогти погодилася в Іспанії, проте вартість терапії нині для родини непідйомна. Ці кадри зняті 3,5 роки тому. На них 6-річна Аїша, активна та усміхнена першокласниця. Вона любила бігати, танцювати та веселитися. Проте вже за півроку, у квітні 2018-го, сталася трагедія. Мама дівчинки Марина, пригадує, відправила доньок до школи, а за кілька годин пролунав дзвінок від класної керівниці. Мовляв, Аїші стало погано. Ще з вікна будинку Марина побачила швидку біля школи. Коли я туди прийшла, Аїшу в столовій качали... Запускали сердце на столовой, на столе. Работала 2 бригады. Скорая помощь, реанимационная бригада была. Дети кричали, ребенка ударило током, старшеклассники. Но взрослые что-то их так как-то в сторону отталкивали и не давали им говорить. У школі переконували, що вони до цього не причетні. Та згодом медична експертиза підтвердила, дівчинку вдарило струмом. 16 днів реанімації, 3 степені коми. І вегетативний стан в ітогі. Нас перевели в неврологію з вегетативним станом. Ребенок в чувства не прийшов. От так ми лежимо до сих пор. Удар струмом спричинив клінічну смерть, зупинку серця. А внаслідок того, що дитина не дихала, не працювало серце, в неї настала гіпоксія. Важка гіпоксія головного мозку. Тобто це наслідки. Відсутність рефлексів, покручені кінцівки та цілодобові крики від болю. 3 роки реабілітації. Дівчинку довелося заново вчити всього. Треба було заново її вчити глотати, жувати. Все заново. Ми це єлі-єлі, не знаю як, чупа-чупсами я її вчила. Я її в лікарні належала, я її сувала, ці чупа-чупси маленькі. Вона їла так, все тихо. Однак реабілітація може лише покращити роботу опорно-рухової системи. Нині ж дівчинці потрібна стимуляція мозку. У Іспанії погодилися прийняти Аїшу. Там мені сказали, ми вас витягнемо, у вас не тяжкий випадок. Їй потрібна допомога в стимуляції мозку. Вартість шансу Аїші на нормальне життя – 17 545 євро. Така сума для родини непідйомна, тож сподіваються на допомогу небайдужих. Я хочу, щоб Аїша встала на ноги. І ви обратно веселились. Марія Кагал, Олег Невідомський. Новини телеканал Інтер.
Допомогти Аїші можете і ви. Кожна гривня для родини зараз є надважливою і наближає дівчинку до омріяного активного життя. Усі необхідні реквізити ви бачите на екрані. Також можете знайти їх на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Іспанія відсьогодні відкриває кордони для вакцинованих туристів. Прийматимуть людей з усього світу. Країна походження не має значення, наголосили у тамтешньому уряді. Дозволили причалювати в іспанських портах і круїзним лайнерам. Сподівається, що цьогоріч країну відвідають 45 мільйонів іноземних туристів. Торік через пандемію їхня кількість скоротилася майже на 80%. Троє людей загинули внаслідок стрілянини у Флориді. Ще шестеро поранені. Усе сталося в ресторані, де святкували випускний. До літньої тераси під'їхало два автомобілі, і з одного невідомі відкрили вогонь по гостях. Після ця машина зникла з місця події, а інша врізалася у будівлю неподалік. У її салоні поліцейські виявили тіла двох чоловіків і вогнепальну зброю. Стрільця ще шукають. Національна збірна України виступатиме на Євро-2020 у новій спортивній формі. Головним її атрибутом став образ кордонів України, включно з Кримом та Донбасом, а також напис «Слава Україні» та відповідь на національне гасло «Героям слава». Українські асоціації футболу упевнені, така форма додасть гравцям сил і надихатиме на нові перемоги. Росіян нова форма синьо-жовтих обурила. На Кіровоградщині у жительки села Олексіївка 5 років на пташиному дворі живе лебідь. Жінка виходила його після того, як птах примерз до криги. Через травму він не може літати, тож залишився жити разом зі свійськими птахами і навіть знайшов собі там подругу – гуску Галю. Про незвичну пару розповість Олена Бринза. На цьому пташиному дворі вже 5 років живе незвичний житель. Лебедя врятували після того, як він постраждав на замерзлому ставку. Птах просто примерз до криги. Пані Надія виходила його і назвала Сімою. Він травмувався, там не міг злетіти. І він вже на льоду лежав, так примерзав пір'ям до цього. А хлопці полізли, хлопці-мужики полізли і достали його. Достали, і там один хотів собі жити. Кажу, ти принеси до мене, то він у мене виживе, а в тебе ні. Він приніс, бо він сам живе. Приніс до мене, в мішку його. І так сіма, і він і остався в мене. Сусіди до такої дивини звикли. Однак, щоб лебідь жив на пташиному дворі, кажуть, такого не пам'ятають. Перший раз у селі в нас перший. Ми вже привикли, а внучата як приїдуть, то біжать. А тільки боять. Коли лебідь одужав, з'ясувалося, що через зламане крило літати більше не зможе. Тож і залишився на подвір'ї пані Надії. Їй Сіма те, що й інші свійські птахи. Нікуди він не тікає, нікуди. А чи молодша була, чи те носила його до річки. А зараз не підніму, важкий. То пускала в воду, він наче води боїться. Чи може він травмувався на воді, може, чи десь хтось знає. Я його в воду, а він крильмітранча аж хвата мене за це, вилазе з води. І хоча вода лякає Сіму, найбільше він сумує за небом, розповідає пані Надія. Лебідь двоє часто, двоє або троє так полетять через дві. Так він ж так дивиться і сльози біжуть. Ми як людина плаче і все, а злетіти не може. Питався разів скільки, так як рженеться по вулиці, крилами змахне і падає. Рік тому в Сімі з'явилася подруга – гуска Галя. Тепер вони всюди разом. Разом і тут, і він щось маха головою, маха до неї. І вона щось чавкотить до його, і це. Щось балакають, а що вони по-своєму, а ми їхні мови не понімаємо. Нехай собі ходять. Жалко ж. І його жалко, і він же вже полюбив, вже жіє. Лише інколи гуска Галя ходить до інших гусаків, але завжди повертається до свого вірного Сіми. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9-й, покажемо вам більше.